Два авто за годину довели до ізолятора тимчасового тримання. Поліція затримала іноземців, які за 60 хвилин обікрали дві машини. Події сталися по обіді у київському районі міста. Доки один зі зловмисників спостерігав за обстановкою, його товариш викрав із салону запаркованої автівки рюкзак з електроінструментами та особистими речами. Власник авто в цей час порався під капотом. За кілька хвилин на вулиці Академіка Вільямса спільники скористалися зайнятістю водія, який розвантажував автомобіль, та забрали з відкритого салону сумку з мобільним телефоном. Я приехал выгружать товар на этом Мерседесе Спринтере. Открыл заднюю дверь, салон я не закрыл, забыл закрыть. Пошел доставать товар, когда вернулся, блин, не обнаружил сумки в салоне машины. Хорошо, что сотрудники отработали, подбежали, быстро их задержали. Большое им огромное спасибо. Зловмисників затримали працівники оперативно-пошукового відділу управління карного розшуку поліції області разом з оперативниками Одеського районного управління поліції номер 1. Встановлено, що правопорушники використовували свій автомобіль із номерними знаками з іншого транспортного засобу. В Одесі співробітники оперативно-пошукового відділу управління карного розшуку разом з оперативники Одеського районного управління номер 1 по гарячих слідах затримали іноземців, які за годину обікрали два автомобіля. Один з автовласників залишився без рюкзака з електроінструментами та особистими речами, інший – без сумки, телефону та грошей. Фігуранта повідомили про підозри за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Зараз вони знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Відповідно до законодавства, за крадіжки їм загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.